Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода на нас чекає. За прогнозом синоптиків, ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Смілі закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Проте опадів не передбачається. Температура повітря вночі – мінус 6, мінус 5 градусів, вдень – мінус 4, мінус 2 градуси. Вітер східний – 3-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 763 міліметри ртутного стовпчика. 9 грудня щорічно відзначається Міжнародний день боротьби з корупцією, відповідно до Конвенції ООН. Документ зобов'язує держави, які підписали його, оголосити карним злочином хабарі, розкрадання бюджетних коштів і відмивання корупційних доходів. Відповідно до одного з положень Конвенції, необхідно повертати кошти до тієї країни, звідки вони надійшли в результаті корупції.